Навчання «Просто небо». У Дніпрі у сквері героїв для дітей та дорослих провели урок доброти. Дніпрянам розповіли правила поводження із тваринами, а також як не стати жертвою незнайомців. Для глядачів виступив і єдиний в Україні собака американської породи, який вміє танцювати. Як усе було, наші журналісти бачили. У сквері біля дитячого майданчика – урок. У ролі вчительки – волонтерка Анастасія. Хочу вам розказати, на жаль, є люди, злочинці. Тут вона розповідає дітям про добро і зло, а ті відповідають на запитання. Небезпечні. Вони небезпечні. Спершу разом із дітьми обговорюють, хто такі небезпечні люди. Потім переходять до агресивних тварин, але натомість показують безпечного та навченого собаку. Чотирилапий на прізвисько Річард. Він єдиний в Україні американський стафорширський тер'єр, який вміє танцювати. Мені подобалось представлення собаки. Ну, вона спочатку кружилася, вона ще могла лежати, лежала. А от дорослим сподобались поради про виховання дітей. Канікули скоро, діти будуть більше предоставлені самі собі, батьки на роботі, діти одні. Тому опасність підстерігає везде, і в під'їзді, і во дворі, і в парку, кругом на вулиці. Тому це дуже важливо дітям доносити таку інформацію. Утім, корисною інформацією урок не обмежується. У тих, хто його послухав, є можливість ще й пограти з чотирилапим. Подібні уроки доброти, розповідає волонтерка, проводять з 2014 року. Але раніше більше уваги приділяли агресивним собакам. Нині ж додали ще блок про підозрілих людей. Дівчата з Мартін-клубу з «Восток СОС» запропонували трошки трансформувати цей проект і продовжити його вже для вимушених гостей нашого міста, для тимчасово переміщених осіб, для того, щоб організувати якісь більш змістовний час розваги для дітей. Такі уроки проводитимуть для дітей і надалі. За словами організаторів, робитимуть це десь раз на тиждень. Усіх слухачів, як і цього разу, збиратимуть у парках і скверах. От тільки на кожну зустріч братимуть нового собаку, обіцяють волонтери. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».